Богдан Коваль навчається у Тернопільській музичній школі номер 2 уже 6 років, втім зосередився на грі, саме на баяні, минулого року. Літніх канікул у хлопця, каже його вчитель, не було. Богдан щодня по 6-7 годин вправлявся у грі, і результат наполегливості та таланту юнака не забарився. Мені вчитель дав свій баян, і це мене як ніби піднесло, дало прорив. І я почав вже займатися. Ми поїхали в Кіровоград, я зайняв перше місце на всеукраїнському. Після того було в Тернополі наша творчість юних, я зайняв гран-прі, конкурс. І ми вирішили поїхати ще в Другобич, теж на міжнародний конкурс «Перпетум мобіле». Я там теж зайняв перше місце і мене запросили в Італію. Цей конкурс, з якого ми приїхали, він дуже престижний, європейський конкурс, географія конкурсу дуже велика, багато представників з різних країн і компетентне журі міжнародне, воно також по географії від Китаю і закінчуючи Італією, Німеччиною. У Італії 12-річний Богдан Коваль пробув більше тижня і, каже, навіть встиг відпочити. Окрім самого міста Ланчано, де, власне, і відбувся міжнародний конкурс акордеоністів та баяністів Читта ді Ланчано, хлопець побував також у Венеції, Ватикані і Римі. Коли я приїхав в Італію, я поселився. Купався на морі, позагоряв трошки, там дуже красиво. Позаймався за інструментом, зіграв на конкурсі і отримав перше місце. Це хороший результат, і ми постараємося на цьому не зупинятися, розвиватися далі. Бо надалі є ще перспектива росту, великого росту. І я дуже радий, що Коваль Богдан є моїм учнем. Тому що це дитина з великими здібностями, і я маю надію, що попереду наше дуже багато великої клопіткої роботи і гарних здобутків. У Тернополі Богдана Коваля зустріли із почестями. З рук міського голови він отримав відзнаку Тернопільської міської ради, а його вчитель – подяку. Також їм із спецфонду міськради виплатять стипендію. Передбачено тернополянам, які досягли успіху і прославили своє місто. Я думаю, що буде правильно, якщо дитина, яка прославила місто, здобула першу премію на міжнародному конкурсі в Італії, буде також включена до цього переліку і зможе отримати суму коштів і він, і відповідно викладач, завдяки якому і досяг цих результатів.